Привіт! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію, науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. Сподіваюсь, ви вже переглянули відео попередніх уроків, що присвячені вивченню структур еукаріотичних та прокаріотичних клітин, а також різноманітності клітин різних організмів. Тож, зараз час для практики. Сьогодні пропоную вам попрацювати з онлайн платформою Mosaic Education та зробити лабораторну роботу вивчення структурно-функціональної різноманітності клітин. Мета цієї роботи вивчити структурно-функціональну різноманітність клітин, зокрема, розглянути будову еукаріотичних клітин, на прикладі клітин рослин, тварин і грибів, та дослідити функції клітинних органел відповідно до їхньої будови, а також порівняти будову еукаріотичних клітин, на прикладі тваринної, з клітинами прокаріотів, на прикладі бактеріальної. Для роботи з онлайн-платформою необхідно використовувати комп'ютер чи ноутбук, бо, на жаль, версія програми для мобільних додатків не розроблена. Щоб розпочати роботу, завантажте файл конспекту лабораторної роботи. Його можна знайти нижче під відео на нашому сайті. Натисніть на перше посилання та перейдіть на платформу Mosaic Education. Натисніть на зображення клітин. У вікні, що з'явилось, натисніть на Вхід та авторизуйтесь, якщо ви вже зареєстровані на платформі. Якщо ні, натисніть Створити новий аккаунт. Після реєстрації чи авторизації поверніться назад до посилання у конспекті лабораторної роботи та знов перейдіть за першим посиланням. Знов натисніть на зображення клітин. У вікні, що з'явилось, оберіть Відкрити 3D. Програма просить вас встановити зовнішній плеєр. Завантажте його за посиланням. Натисніть на файл та оберіть M3D Viewer. Після встановлення плеєра поверніться на сайт. Знов натисніть на зображення клітин. У вікні, що з'явилось, оберіть Відкрити 3D та дозволити. Почекайте, поки платформа завантажиться. Нарешті можна розпочати нашу роботу. Ви можете вимкнути звук на платформі, щоб збільшити зосередженість. Першою вам пропонується дослідити рослинну клітину, на прикладі клітини-листка рослини. Більшість її структур зараз підписані, роздивіться їх. Найдіть ядро, ендоплазматичний ретикулум, апарат Гольджі, елементи цитоскелету тощо. Зробимо нашу роботу цікавішою. У нижньому правому куті екрану натисніть на білу крапку та оберіть опцію Вікторина. У лівому боці екрану ви бачите підписи структур клітини. За допомогою курсора розташуйте їх навпроти клітинних структур, що зображено на екрані. Зверніть увагу, назви структур, що пропонує програма, на відео в мене та у вас можуть відрізнятись. Вони з'являються у випадковому порядку, щоб було цікавіше. Як тільки ви підписали всі структури клітини, можна вимкнути режим Вікторина, натиснувши на білу крапку у правому нижньому куті екрану. Перейдіть до матеріалів лабораторної роботи та занотуйте спостереження. А далі перейдемо до огляду клітини тварин. У нижній частині екрану натисніть на позначку Тваринна клітина. Вам пропонують розглянути будову клітини печінки людини, гепатоцита. Роздивіться будову клітини. Аналогічним чином відкрити режим Вікторина та позначте клітинні структури самостійно. Далі перейдіть до матеріалів лабораторної роботи та занотуйте спостереження. Порівняємо будову цих двох типів клітин. Для цього необхідно натиснути на позначку клітина у нижній частині екрану. Порівняйте, які органили наявні в рослинній клітині, а які в тваринній, які органели наявні лише у клітині рослин, а які органили не позначені на зображеннях. Занотуйте спостереження до матеріалів лабораторної роботи. Пригадайте функції зазначених структур рослинної та тваринної клітин, що розглядались під час попередніх занять. У цьому також допоможуть матеріали підручників. Закріпити знання допоможе вкладка Завдання у нижній частині екрану. На жаль, на платформі відсутня модель грибної клітини. Проте ви можете ознайомитись з особливостями її будови та функцій за допомогою матеріалів лабораторної роботи. Занотуйте спостереження щодо будови грибної клітини до таблиці. Зробіть висновки про її відмінності та спільні риси різних типів еукаріатичних клітин. Ви можете не зупинятись на цьому етапі роботи та більш детально роздивитись інші клітинні органели, зокрема ядро, мітохондрія тощо. У матеріалах лабораторної роботи знайдіть наступне посилання. Перейдіть за ним, попрацюйте з платформою аналогічним чином, натисніть на зображення клітин, далі відкрити 3D та дозволити. Почекайте, поки платформа завантажиться. Тут нам пропонується порівняти будову клітини прокаріотів, наприклад, клітини бактерії та клітину тваринного організму. Порівняйте розміри. Яка клітина більше. Занотуйте спостереження до матеріалів лабораторної роботи. Натисніть прокаріотична клітина у нижній половині екрану. Розгляньте її будову. Відкрийте режим Вікторина аналогічним чином. Підпишіть структури. Занотуйте спостереження до матеріалів лабораторної роботи. Після того розгляньте наступний приклад, натиснувши Еокаріотична клітина. Розгляньте її будову. Попрацюйте з опцією Вікторина. Підпишіть структури клітини. Занотуйте спостереження до матеріалів лабораторної роботи. Зробіть висновки, доповнивши речення у матеріалах роботи. Тож сьогодні ми вивчили структурно-функціональну різноманітність клітин. Зокрема, розглянули будову еукаріотичних клітин, наприклад клітин рослин, тварин та грибів, дослідили функції клітинних органел відповідно до їхньої будови, а також порівняли будову еукаріотичних клітин, наприклад, тваринної, з клітинами прокаріотів, наприклад бактеріальної. Ми плідно попрацювали сьогодні. Успіхів у розв'язку завдань та до нових зустрічей.